Вітаю поціновувачі нашого Ютуб каналу. Ми знову з вами зустрілися, а отже на вас чекають надзвичайно цікаві карколомні сюжети, про які ми сьогодні поговоримо. Мову ми будемо вести сьогодні про котиків, але не звичайних котиків, а котиків з величезними іклами. Котики вже всі люблять. По статистиці кожен другий полюбляє котиків. Олексію, ти любиш котиків? Ні. А я люблю, бачите? Кожен другий. Окрім того, ці котики не ловили мишей, не канючили сметану під столом, не з'їдали ваші улюблені рослини і не кричали, як чорти з пекла о 5-й годині ранку. Ці котики були дуже вічливими. Сьогодні ми з вами поговоримо про три роди шаблезубих котів: махайродусів, смілодонів та гоматерій. Ну що ж, вперед! Відразу уточню, шаблизубі коти мають таке ж саме відношення до тигрів, як і морські свинки до моря або аспіранти до Нобелівської премії. Ну що вдієш? Це є калькою латинського терміну махайродус, утвореного від грецького слова махайра, шабля та одус зуб завдяки схожості їхніх верхніх ікол з давнігрецькими кривими мечами махайрами. За час свого існування махайруди були дуже різноманітними за своїм зовнішнім виглядом, проте мали одну, але дуже важливу ознаку: що всіх їх об'єднувала. Це були довгі клики із зубчастими краями. Клики цих котячих виконували відразу декілька функцій: кололи та розрізали як серп. Проте з часом старіння ці зубчасті краї затуплювалися. Окрім того, клики були досить таки крихкими і тварини їх берегли, як зіницю ока. Та ще й у махайрудів, на відміну від інших шаблезубих, Клики були порівняно невеликими. Розміри найбільших з представників, наприклад, Махайродус Афаністус, були з сучасного лева, тобто приблизно метр у висоту в плечах та вагою близько 220 кг. А на території Китаю був знайдений ще більший шаблезуб Махайродус Хорібіліс. Довжина його черепа сягала 40 см, а вага могла досягати 400 кг. Як припускають вчені, Махайродуси були на самій вершині харчового ланцюжка. Полювали вони на молодих мастодонів, досить оригінально. Вони спочатку збивали жертву з ніг, користуючись перевагою свого сильного і масивного тіла, могутніх передніх лап, а потім же завдавали акуратного, але смертельного укусу в шию. Ця тактика і дозволила їм справлятися з дуже великою здобиччю. У той же час був помічений зв'язок між полюванням махайродів на мастодонтів і австралопітеків, які, судячи з усього, підбирали за махайродами мертвечину. Наші далекі предки вже в ті стародавні часи вміли добряче підмазатись до халявної їжі. Марз'їстими, що підгоріли У-у-у! а вчені палеонтологи по сьогодні, у вільний від визначення нових видів час, сперечаються, що ж їли все-таки махайродуси: чи м'ясо, яке було досить тяжко такі обгризти з довгими такими кликами з кісток, чи все-таки вони полюбляли нутрощі, такі як печінка, селезінка, серце. Я ж гадаю, всі з дитинства полюбляють пиріжки з лівером, окрім дівчинки Каті з Харкова. Дякую, дякую. На сьогодні науці відомо близько 20 видів вимерлих махайродів, але ж ми всі розуміємо, що це далеко ще не фінальний рахунок. Махайроди справжні зірки. І згадують їх навіть у деяких доісторичних романах, наприклад, Печерний лев Жозефа Анрі Роні Старшого, Ловці Мамонтів Едуарда Шторха та інших. У художніх творах вони описані як люті хижаки вкрай небезпечні для первісної людини. Але, згідно з даними сучасної палеонтології, представники роду Махайрот вимерли ще 2 мільйони років тому у пізньому плейстацені. Цей факт робить сумнівною можливість зустрічі з ними до історичних людей виду Homo Sapiens, що з'явилися значно пізніше. Зазвичай, коли говорять про шаблизубих тигрів, мають на увазі саме Смілодонів. Ці котячі жили виключно на території північної та південної Америки з 2,5 мільйонів років до 10 тисяч років тому. Одним з найкраще вивчених представників смілодонів є північноамериканський смілодон Смілодон Каліфорніку. Ось він. Вивчений він завдяки залишкам, що збереглися в асфальтовій масі, утвореній мінеральними смолами, змішаними з водою. Відомо понад 2000 таких знахідок, що дозволяє добре вивчити цих тварин. Смілодон був розміром із лева або тигра, хоча мав куди більш міцну статуру і важив від 160 до 280 кг, як от смілодон Фаталіс, та 220-400 кг, як смілодон Популятор. Але на відміну від сучасних левів та тигрів, всі смілодони мали короткий хвіст. Верхні ікла мали довжину до 28 см та досягали верхнього краю очниць в черепі. Щоб скористатися такими величезними іклами смілодону, приходилось роздявляти пащеку на 120 градусів, отакою пащею та сметанки б навернути. Але де взяти сметанку в ті давні часи? Полювали смілодони на дуже великих тварин, наприклад, мамонтів, ймовірніше за все, молодих. Мастодонтів, бізонів та іноді коней. Біотопи існування цих котячих були відкритими ділянками, схожими на сучасні савани та прерії. На сьогодні відомо шість видів смілодонів, але це ще не точно, і палеонтологи працюють над цим. Смілодони були не меншими зірками, як Томаха й роди. Тяжко на сьогодні зустріти хоча б одну людину, яка не дивилася чи не була знайома з мультиком льодовиковий період. Там один із позитивних героїв головних є якраз смілодон наймення Дієго. Якщо хтось питає, їх було 50. І це були гримочі змії. Окрім того, Смілодонів часто зображають у науково популярних фільмах. Він представлений в епізодах Walking with the Beast і Prehistoric Park. У фільмі «BBC. монстри, яких ми зустрічали. Також Смілодон зустрічається і в скульптурі. Наприклад, в Аргентині біля входу Дела Плата Музеєм лежить кам'яний Смілодон. І Останні герої, про яких ми сьогодні поговоримо, гомотерії. Це також, на жаль, вимерлі котячі. Хер, взяв. Жили в Євразії, Африці і Північній Америці з середини пліоцену і до кінця пізнього плистоцену. Вимирати перші гомотерії почали на території сучасної Африки півтора мільйони років тому. В Євразії даний рід вимер близько 30 тисяч років тому. І найдовше проіснував вид гомотеріум Серум. У північній Америці до кінця Плейстоцену, десь близько 10 тисяч років тому. Виявилося, що гоматерії дуже далекі родичі, як смілодонів, так і більшості інших котячих. Їхні предки остаточно відділилися від загального еволюційного дерева кішок близько 22,5 двох мільйонів років тому, після чого ніколи більше не контактували з ними. Ця дата, як припускають вчені, говорить на користь популярної гіпотези про те, що предками всіх шаблезубих кішок були так звані псевдолуруси, невеликі древні тварини за зовнішнім виглядом схожі на вивер. Розміри гомотерів були схожі, як і попередніх представників, про яких ми вже сьогодні говорили, плюс-мінус. Висоту досягали десь приблизно метра, а вага була їхня 190 Кілограмів. Зовні гоматерії дещо відрізнялися від інших великих кішок. Передні кінцівки були трохи довші задніх. Судячи з такої будови, стрибав він значно гірше сучасних котів. Мав короткий хвіст і взагалі своєю статурою нагадував скоріше тогочасних гієн. Крім цього, нещодавно палеогенетики виявили, що у гомотерію був унікальний набір генетичних адаптацій, не характерних для більшості вимерлих і сучасних кішок. Зокрема, вчені виявили у них варіації генів пов'язані з розвитком складних форм соціальної поведінки, а також мутації, які підвищували витривалість серця і легенів, а також пильність очей в світлий час доби. Все це, як вважають вчені, говорить про те, що гоматерії були денними хижаками, які спеціалізувалися на груповому полюванні на крупну здобич, яку вони заганяли до смерті. Схожим чином полюють африканські дикі собаки, гієни і багато їхніх родичів з родини собачих, аж ніяк не котячих. У далекому минулому на подібному полюванні спеціалізувалися безпосередні предки людини. А тобі на сьогодні вистачає духу збігати в АТБ і назад. І все. Такий шлях. Любі наші глядачі. Музейного YouTube каналу. Якщо вам подобаються наші відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і задавайте питання, які вас так цікавлять. До нових зустрічей в ефірі!